Щоб хоча б встояти на оцій от мотузці. Так все легко робить. Фантастика. Вообще без башни чая. Подивіться, що вона робить.
Коля.
Боже, ноги, подъемы, шпагаты. Вау, круто. Четко. Настолько, да? Вау. Мне секси. Мне тоже подобается. Это сцена. Сцена, так. Це привіт, привіт, так? Дивись, який підйом. Вау, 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 вау. Круто! Браво! Браво! Класс! Він що, ще й каучук, чи що? Це, так, да, це калібр каучук. Це конторшен називають. Він начебто без кісток. Філігранно виглядає цей номер. М'язи, дивися. Людина-павук. І причому диви, як це фіксує чітко. Картини м'язів, знаєте, ось ці в біологічних кабінетах. Ах ти ж! Ах, дівка! Я собі уявляю той майданчик на вулиці, де він тренувався. Я б хотіла там постояти годинку. Молодець. Складний трюк. Таке враження, що йому навіть не складно. Це якесь свято для очей. А таке можна взагалі?